Я вам ще раз дякую, що ви таки набралися терпіння і знайшли час відвідати. То є виставка, присвячена 50-річчі від мого народження. То, що я зробив за 50 років. Там деякі доробилися до машини, до будинків, до ще чогось. А мені Господь довірив таку роботу, яку я зробив. І то, що ви бачите і споглядаєте, то є та якби третина мого труда, то не є весь 100%. Бо багато моїх ікон, робіт зберігається в приватних і в церковних закладах. На той час, на тепер, ми сім'єю їздили в університет. Бо тут можна сказати, що виставка нинішня присвячена, попередня була тільки іконам, а та виставка присвячена не тільки іконам, а ще мені. Так що я вам трошки можу розказати про себе, як воно було. Декілька днів назад ми їздили в університет, і син зробив не тільки собі подарок, а й мені. Він здобув досвід звання магістра математики, прикладної математики. О, і такий, я розумію, це подарунок, який вийшов. І мої роботи є, так якби сказати, копією, ну не копією, а продовженням діяльності отця Блажійовського. Він народився в 1910 році, а помер в 2011. Він, так якби сказати, 100 років вишивав, а почав він вишивати в 60 років. І за ті 40 років він зробив так багато для української культури, що рідко такі люди можуть стільки зробити. І також ми були теж з сім'єю на похороні його, і він похований на Янівському цвинтарі у Львові. Декілька слів можу сказати про нього. Він народився в Лемківщині, це зараз територія сучасної Польщі, а здобув дві освіти і мав парафії по направленню в Америці. Він там створив дві чи три парафії, а на старість життя він вернувся в Рим і не тільки вишивав ікони, а ще й писав наукові роботи, які можна споглядати і придбати ті наукові роботи в його музеї. А музей знаходиться у Львові, близько коло, як воно називається, вернісаж. Там можна теж прийти в будь-який час, подивитися, споглядати. То є дуже там його теж хороші ікони мої, так якби сказати, деякі його роботи, але в мене так само ще й авторські роботи, що других таких нема в світі однакових. То так мені Господь дав натхнення чи можливість таке зробити. А одна, щоб вам було цікавіше, я буду розказувати ще трошки, може, і про себе. Роботи, оці, що ви бачите, це є великі роботи. Одна робота займає приблизно 2 роки часу. Одна з тих великих. Там є, як би сказати, детальніше можна. Це є, це якби Богородиця і життєве. Дорога Богородиці, я так назвав ту ікону, такої ікони нема. Я просто так, в мене то мій витвір. А з боку є життєва дорога Ісуса Христа. Там починається все від Благовіщення, і до Різдва, і Стрітення, і Хрещення, і Преображення Господнього, Тайна Вечеря, і так далі. Так само це робота, що ви бачите посередині, я її назвав Біблія, Старий і Новий Завіт. Там є фрагменти Старого і Нового Завіту. Тут можна розпізнати брат на брат, Каїн вбиває Авеля. Тут принесення в жертву свого сина. Тут Моїсей, тут Давид з львами, тут
Пресвята Трійця, тут повернення блудного сина, тут невіруючий Хома, який запхав руки в рани Ісуса Христа, щоб перевірити. Тут є возвиження чесного хреста. Так, переважно я вишиваю роботи. Раніше це займало приблизно 1.5-2 місяці, а зараз потрібно більше мені часу. Я не знаю, чи це йде від мого досвід повинен бути більший і давати більше, як би сказати, продукції, але трошки воно мені якось так не складається для того, щоб ну, чим більше, більше лід є, там трошки стає, як би сказати, важче і повільніше вишивається. То так не знаю. Ще що я би міг сказати. Тут мав прийти отець Саган, але він може трошки запізниться, бо він так казав, має там якісь важливі справи. А до церкви Софії мною особисто було вишено фелон. Це одежа священника, і приблизно та робота займала в мене десь 3 роки, щоб вишити. Там воно вишито фелон унікально, хто там є з парафіян тої церкви, то бачив і може подивитися і порівняти з іншими іконами. Також мої ікони знаходяться за межами України. Я вишивав недавно хоругву до міста Турин, там знаходиться греко-католицька громада, яка в церкві Пресвятої Богородиці. То я вишивав хоругву Пресвятої Богородиці. І мені дуже було приємно, як я бачив її, коли приїжджав блаженніший Святослав Шевчук на відправу, і там здалеку я впізнав свою роботу. То було теж на святкування в Римі. Що ще я можу сказати? Під час Другої світової війни Черчилль, коли принесли Черчиллю, це був прем'єр-міністр Англії, бюджет. І він подивився, там не було відрахування на культуру. А він сказав, для чого ми тоді воюємо, якщо не буде в нас культури, ми для того і воюємо. Так. Тут трошки воно вийшло спонтанно, бо так воно склалося. І я ще раз щиро дякую вам за любов і вподобання до вишивки. Я би ще просив сказати декілька слів отця Йосипа з нашого монастиря, з Базилянського монастиря. Так що, отче, цей Йосип, я прошу. Слава Ісусу Христу! Так, я, звичайно, не знаний серед золочівчан, оскільки я недавно є в монастирі тут, як ви кажете, золочі на Васильянах, тобто Васильянський монастир, де церква Вознесіння. От, хочу додати лише те, що отець Дмитро Блажийовський, якого ви знаєте, саме із вишитих майстерних робіт, але він відзначається як історик, особливо для церкви тим, саме греко-католицької, що він написав і зібрав так звані шематизми. Що це є таке? Це так книги, котрі засвідчують і подають історичні дані по всіх селах і містах так званої єпархії, двох єпархій, Львівської, звичайно, і Станіславівської, які в той час були фактично основними єпархіями в нашому народі. І його неоціненний вклад є те, що саме практично в більшості церков, котрі були побудовані саме греко-католиками, і кількість громад, які проживали по тих селах, практично була забута для нашого часу. Це я хотів так просто нагадати. А сьогоднішню виставку, звичайно, ви самі прекрасно розумієте, що кожна праця людини, тим більше творча праця, бажається бути оціненою. І хоча пан Василь
зробив цю виставку з нагоди свого ювілею, а ми в дійсності, кожен з нас, зокрема, має сьогоднішній день нагоду любуватися цими талантами, знаєте, неперевершеними талантами, які людина вкладає в цю творчу працю. І вважаю, що в цій вишивці, знаєте, є якась глибша духовність. Оскільки ці такі хрестики, ніби маленькі, знаєте, але вони певного роду ведуть кожну, зокрема, людину десь до Бога. І тому хочу, щоб на сьогоднішній день кожен із нас в дійсності міг насолодитися оцим неперевершеним талантом пана Василя. І в дійсності десь в глибині, скажімо так, серця дооцінив той неперевершений дар нашого цілого народу. Оскільки ми, як і в пісні, знаєте, так і в вишивці, певного роду відчуваємо наші з вами українські традиції. І тому, звичайно, приємно, що є такі люди, як пан Василь, котрі вкладають свою творчу працю і розвиваються, знаєте, і залишають для наступних поколінь справді ці так звані національні і культурні пам'ятки. І хочу на завершення просто сказати словами отця Дмитра Блажейовського. Будьмо сильні, як були наші прадіди, вільні у вільному світі, і бережімо пильно нашу культуру і наші традиції, та плекаємо їх і словом, і ділом. Бажаю, звичайно, від себе і від всіх отців нашого монастиря вам подальшої плідної і творчої праці та, звичайно, натхнення, щоб справді оце рукоділля і диво, яке ви творите для цілої громади злочивчан, справді приносило і вам таку якусь духовну радість, і ви отримали від Бога ті необхідні ласки, які від нього очікуєте. Від імені відділу культури сьогодні теж хочу привітати пана Василя з таким великим досягненням, з такою красою, яку тільки може творити добра людина, доброї душі, прекрасної душі. І ви знаєте, коли народжується людина, з'являється ангел і цілує в груди, щоб вона була здорова. Цілує в лице, щоб вона була красива. І цілує в чоло, щоб вона була розумна. І оцей Бог і цей ангел-хоронитель веде пана Василя по такій стежці, добрій стежці, що він собі не взяв другого виду праці, бо одні люди люблять техніку, другі люди люблять співати, танцювати, треті люди люблять малювати, а він вибрав мистецтво, особливий вид мистецтва, то є надзвичайно цікава така лінія, то є вишивка. І ту вишивку він побудував не на рушниках, не на вишивці картин, не на вишивці домотканих там полотен чи прикрас хатніх, бо вишивка вона є в різному жанрі, і то є основний жанр нашого декоративного мистецтва, але автентичного мистецтва. А його Бог повів стежкою і дав йому любов до вишивання ікон. А ікони, ви всі знаєте, що ми всі маємо в кожному домі, в кожному родинному гніздечку. І коли в давнину, давним-давно ще наші бабусі, дідусі, колись бабуся розказувала, що коли народжується дитина, то її обов'язково в першу чергу накидали на неї вишитий мамою обрус. Коли дівчинка йде заміж, самі знаєте, що придане, мусило бути вишивка обов'язково, казали, найбагатша дівчинка, бо вона молода, тобто, бо вона має багато вишитих сорочок, має вишиті вбрання і для хлопця, для молодого свого вишити. Далі, навіть такий звичай в давнину був, що коли людина помирала, відходила по той вічний світ, труну опускали на вишитих рушниках. Зараз цей звичай вже трошечки відійшов, бо це дійсно кропітка робота.
І людина багатої душі, повинна бути добра душа, щоб вона ту доброту, вона повинна ту доброту якось з Богом, з природою втілити в одне ціле і зробити ту вишивку ту, яка буде приносити людям радість, насолоду. І ми сьогодні всі знаємо, що без вишивки наша Україна би не була така цікава і така багата, без пісні, без вишивки. А це все є мистецтво. Українське наше мистецтво, декоративне мистецтво. І коли взяти те мистецтво, воно складається з основних тонів, з тої ниточки червоної, чорної, жовтої, білої, синьої, зеленої, коричневої, а вже потім додаємо ниточку до ниточки і виходить відповідний тон, який нам потрібен. І так само в музиці, в мистецтві в нас є 7 звуків основних, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, то є основні нотки, основна гама, де з тих 7 ноток звучить прекрасна пісня, звучить прекрасний витвір в оркестрі, звучить прекрасний твір в хоровому жанрі. Так що мистецтво наше багатогранне, багате. І люблячи у всьому світі, наші вишивки цінуються за границею. І надзвичайно наші українські жінки докладаються до цієї вишивки, де повторення узора немає в світі. І пан Василь, дякуючи його батькам, прекрасній родині, де виховали в християнському дусі синів, де той синові вклали душу, ходячи до храму, до церковці, все бачу, та мама молиться за дітей своїх. І бачите, з Божою поміччю, якось так, що Бог дав поштовх на відповідну таку стежку, стежку вишивання. І, пане Василю, я хочу вам побажати на майбутнє нових картин, нових кольорів, нових злетів у вишивці. Дай Боже вам сили, дай Боже вам наснаги. І дай Боже, знаю, що ви маєте прекрасну маму, прекрасного батька, і взаємно хочу їм подякувати за те, що вони виховали прекрасну дитину. Прекрасно, хоч він вже дорослий, має свої діти. Але дай Боже вам ще багато многих років життя за те, що ви вклали всю душу, бо ваші сини, прекрасні сини, і наслідують ваш досвід життєвий, живуть в злагоді, живуть в мирі, живуть в спокої. Там нема горілки, там нема наркотиків і так далі, того зла, яке в нас панує сьогодні в державі. Тож дякуємо вам всім, шановні батьки, шановна родина, що ви маєте такого прекрасного Василя. І цей Василь має синочка, надзвичайно красивого хлопчика, який теж дуже гарно вихований в християнському дусі, вихований в теплі, в добрі родинному. І хочеться побажати тій родині на майбутнє здоров'я від води джерельної, багатства від землі святої, любові, ласки від Матері Божої. Тож хочу, щоб та родина завжди пишалася батьки дітьми, діти своїми онуками. І дай Боже дочекати вам ще внуків, правнуків. І що я хочу вам сказати від імені відділу культури? Я хочу привітати пана Василя, в нього сьогодні ж день народження, сьогодні в нього ювілей, прекрасний ювілей. Відділ культури і туризму Золочівської районної державної адміністрації нагороджує народного умільця, вишивальника, декоративного прикладного мистецтва Василя Гриненка за значний внесок у розвиток української вишивки національності культури та з нагоди 50-ліття. І зараз вас всіх попрошу, я вручаю, пане Васильку, ту грамоту на пам'ять вам. А квіти вручаю в честь того сьогоднішнього гарного ювілею 50-ліття. І попрошу вас всіх мене підтримати на щастя, на здоров'я, на многі літа. Многоє літа, много.
Дякуємо вам всім, насолоджуйтеся виставкою. А вам, пане Васильку, бути таким гарним, як ті квіти, ще довго-довго років, і тішити нас своїми новими вишивками. Дай Боже вам здоров'я. Дякую. Питання можна?